мене нема часу на любов. Кінець обідню і перерви, вибач, я пішу. По вечері знов сама, увімкни ютюб. Зрозумій, що я це все для нас. А за вікнами зима, підгорає суп. Та невже вогонь між нами згас? Я ж не просила, щоб так, як в фільмах. Я ж піду за тебе, а не за кошти. І передай кур'єру, хоча б обійми. Не дійшли цілого мені по пошті. Я ж не просила, щоб так, як в фільмах. Дай мені відчути, що я. Вікнами весна, хочу, щоб ти знав.